Тобі казали: сфокусуйся, вибери щось одне, не розпиляйся. Тільки в одній сфері ти можеш стати успішним. Не можна бути хорошим у всьому. Але ж почекайте, вибрати щось одне означає відмовитися від всього іншого? Ні. Ти маєш багато хобі та інтересів. Тебе цікавить і техніка, і дизайн, і наука, і спорт. У тебе сотня ідей, що можна було би створити цього тижня. І ще стільки ж бажань, куди б поїхати, що б почитати, що б вивчити і що спробувати. Але при цьому ти відчуваєш, що з тобою щось не так, бо ти не можеш вибрати щось одне. Ти не можеш кинути музику, щоби стати доктором, або ти не можеш покинути малювання через те, що тобі конче необхідно стати юристом. Ти справді думаєш, що з тобою щось не так? Вітаю! Я арт-єнот, і я сканер. Про те, чому я єнот, ми можемо поговорити в іншому відео. А от хто такий сканер, ми розберемо зараз. Тому що якщо ти впізнав себе у моїх попередніх питаннях, якщо ти відповів так на більшість або й на всі, то ти теж сканер. Тож почнемо з того, хто такі сканери. Це поняття ввела Барбара Шер. Сканери – це люди, яких захоплюють, яких щиро захоплюють багато речей. Не тільки одна сфера, а безліч. Безліч всього. Їх захоплює сам світ. Вони дослідники. Сьогодні їм цікава психологія, завтра езотерика, післязавтра наука, післязавтра техніка. А через місяць вони створять сад на балконі. І це не про нестабільність, це спосіб мислення. Вони швидко навчаються. Зазвичай вони навчаються швидше, ніж інші люди. Вони бачать зв'язки між різними сферами. І саме завдяки цьому вони створюють найнестандартніші ідеї. То чому ж ми вважаємо, що з нами щось не так? А тому, що цей світ заточений під дайверів. Дайвери – це також термін Барбари Шер, це вузькі спеціалісти. Наприклад, є якась людина, яка любить тільки математику. Або люди, які обирають тільки медицину, тільки технології, тільки електроніку. Щось одне. Вони, по суті, обирають одну сферу і копають до центра землі. Вони стають професіоналами в одній сфері, і їм так добре. І якщо чесно, світ не завжди був таким. Сканерів також часто називають людиною Ренесансу. Як романтично, чи не правда? Тому що ще 80, 100, 200 років тому до таких людей, як до сканерів, відносилися з великою повагою. Тому що сканери мультиталановиті. У них є безліч навичок. Вони універсальні, але з часом люди були змушені глибше поринати в якусь одну сферу. Тож питання: а ким ти хочеш бути? Чому ти не закінчив цю справу? Коли вже ти обереш щось одне? Ці всі питання, вони якось давлять на нас, змушують відчувати, наче з нами щось не так. Але правда в тому, що коли ми намагаємося обрати щось одне, у нас не виходить. Якщо я вирішу, що я більше ніколи в житті не доторкнуся до піаніно, ви навіть не уявляєте, як погано я буду себе відчувати. Більше ніколи не малювати? Більше ніколи не зв'язати светрик? Це ж так сумно. Тому що наше паливо, сканерське паливо, це наш інтерес. І коли він згасає в одному місці, ми йдемо в інше. Хіба ж це не логічно? Завдяки книзі «Відмовляюся обирати» я вже 100% впевнена, що я відмовляюся обирати. І мені з цим добре. Після того, як я прочитала цю книгу, я відчепилася від себе, і знаєте, життя стало краще. Я стала втілювати більше проєктів, я стала робити більше речей, які мене захоплюють.
Я навіть працювати стала менше. Тож дозвольте мені поділитися із вами. Можливо, вас це також витягне із ями «О Боже, зі мною щось не так, я лінивий, я неправильний, усі давно все обрали, усі вирішили, ким вони хочуть бути, жити і вмерти. І тільки я пірнаю то туди, то сюди, куди вітер понесе, туди і я». Отже, нам продають ідею, що успіх дорівнює вузька спеціалізація. Але подивись на сучасний світ. Мені здається, він вже давно за межами вузької спеціалізації. Мистецтво поєднується з технологією, наука зі спортом, психологія з бізнесом. І саме сканери часто стають винуватцями цих подій. Тому що саме сканери – це люди, які не просто здатні, вони обожнюють поєднувати непоєднувальне. Твоя розфокусованість, те, що ти не можеш обрати щось одне, це не слабкість, а твоя суперсила. Єдине, що реально небезпечно для сканера, це вічне споживання без дій. Наприклад, ти дивишся курси, читаєш книги, генеруєш ідеї і нічого з цим не робиш. Сканеру важливо не обирати щось одне, а навчитися завершувати маленькі цикли. Для якихось сканерів це кілька місяців, для якихось кілька років. Але так чи інакше, в першу чергу ми маємо зрозуміти одне – з нами все нормально. І треба не ламати себе під систему, а створити систему під себе. Усвідомлення, що так, я сканер, так, мені цікаво багато речей, і ні, я не збираюсь обирати щось одне. Одне це усвідомлення може дати вам стільки свободи, що ви нарешті відчепитесь від себе і почнете діяти. Звісно, ви можете чекати і мріяти про єдине покликання, але скоріш за все воно не існує. Я коли думаю, а чим би я могла займатися, от якщо не треба ходити на роботу, не треба заробляти ті гроші, не треба платити за оренду або за іпотеку, або ще за щось, за комуналку. Чим би я займалася? Відповідь ніколи не складається з одного пункту. Навіть не з 3. Більш того, навіть не з 5. Навіть якщо я приберу гуляти в парку і, я не знаю, спілкуватися з друзями, все одно залишиться більше, ніж 5 пунктів. Таке життя. І воно мені подобається. Ось маленька гра. Візьми ручку, блокнот або запиши на планшеті, на комп'ютері, де хочеш. Мені сподобалася одна вправа з книги «Відмовляюся обирати». Барбара Шер пропонує нам зіграти в подвійного агента. Це, до речі, один з типів сканера. Подвійний агент. Це коли людина має 2 найбільші пристрасті і довкола них обертається їх всесвіт. Але розмова не про те. Якби ти був подвійним агентом, які 2 життя ти би жив? Що б ти робив в одному житті і що б в іншому? Подумай про це. Ба більше, уяви, у тебе 5 життів, і ти можеш обирати що завгодно. Ти можеш написати, що в одному житті я відомий співак або співачка, яка по вихідних або по вечорах йде на ковзанку або займається тенісом. У другому житті я моделюю ювелірні прикраси і створюю образи для подіуму. В 3-му житті я розмовляю 6 мовами. У 4-му я чемпіон світу з бодібілдингу. А в 5-му я людина-оркестр. Я вмію грати на 5 інструментах. Бачите? Навіть в цій грі я не можу в одне життя запхати щось одне. Мені треба декілька. Завжди. Бо, ну як це? В одному місці закінчиться енергію, я піду візьму її з іншого місця. Правильно? Правильно. Тож, можливо, увесь цей час з тобою все було в порядку. Ти нормальний, просто ти сканер. І твій мозок працює по-іншому. І це прекрасно. Цей світ потребує сканерів,
бо ти дослідник не однієї дороги, а цілого світу. В наступних відео ми поговоримо про типи сканерів і про інструменти сканерів. Що може допомогти тобі організувати своє життя? Що може допомогти зробити і те, і се, і п'яте, і 20? На сьогодні все. Я дякую тобі за перегляд. Я сподіваюся, що ти повірив трошечки більше в те, що у тебе вийде все. Тож, ласкаво прошу у світ, де бути різним і цікавитись різним. Це нормально. Побачимось у наступних відео. Здатність обрати щось одне